Заручники війни. 451 день. Двоє кіровоградських спецпризначенців Сергій Глондар та Олександр Коріньков знаходяться у полоні бойовиків в Донецьку. Весь цей час їх дружини благають, аби чоловіків повернули додому. Втім, кажуть, поки отримують лише відписки із проханнями зачекати. Дружини вже декілька разів намагались потрапити на прийом до президента України, та безуспішно. Тому зібрали прес-конференцію. Сподіваються, що глава держави почує з екранів телевізора. Деталі розкаже Марія Староста. Свого чоловіка Сергія Глондара пані Катерина востаннє бачила 5 лютого 2015 року. Тоді він в черговий раз відправився у зону АТО і вже через декілька днів потрапив у полон. Це було перший день перемир'я, 16 лютого 2015 року. Він попав при виїзді із Дебальцева. Вони супроводжували колону. Вони попали у засідку при виїзді із Дебальцева. Тоді двоє військових загинули, ще двоє отримали тяжкі поранення, інших п'ятьох денеерівці взяли у полон. Нині в бойовиків залишились тільки двоє кіровоградських спецпризначенців – Сергій Глондар та Олександр Коріньков. Відтоді їхні дружини роблять все можливе, аби їх почули і допомогли звільнити чоловіків. Влаштовують акції, пікети, пишуть листи в усі можливі інстанції. У нас одна траєкторія у Києві. СБУ, міжвідомчий центр, Качанов, Геращенко і якийсь пікет. Скрізь, де ми були, у нас одні відписки. Одні ті самі. Одні ті самі. Просто міняються тільки фамілії їхні і дати. За допомогою звертались навіть за кордон. Ми подали наших хлопців до Європейського суду з прав людини, Страсбург, Франція. Ми писали Джону Сідню Маккейну, третьому, а це американському дипломату, сенатору від штату Аризона. Ми вже написали лист до Єлизавети II, королеви Великобританії. Намагались жінки потрапити й на прийом до президента України Петра Порошенка. Їм відмовили. Втім, надіються, що глава держави їх почує хоча б з екранів телевізора. Кажуть, їхні чоловіки захищали батьківщину. Тепер черга країни захистити їх. Вони живі. Вони хочуть додому. Вони чекають. Вони чекають, коли за них згадають. Будь ласка, поможіть нам, щоб наші сім'ї вже були разом. Тимчасово виконуючий обов'язки заступника командира 3-го полку спецпризначення Андрій Неживий розповідає, на початку 2014-го питання із заручниками вирішувалося на рівні командної частини. Тепер цим займається Центр по звільненню полонених при СБУ. На початку цієї наголошеної війни наші хлопці неодноразово потрапляли в заручники, але на той час якось було простіше вирішувати це питання, воно, не буду приховувати, воно вирішувалось на рівні командної частини, тобто проводився самостійно обмін бойовиків, які були взяті в полон нашими військовослужбовцями, міняли на наших хлопців. Але починаючи з кінця 2014 року, таку функцію у військових частин було відібрано. Дружини військових кажуть, раз у місяць полоненим дозволяють телефонувати додому. На розмову дають з півхвилини. Про себе вони ніякої інформації взагалі не дають. Вони питають, як сім'я, що там вдома, як там мама. Все. Зазвичай коли я буду вдома, коли що вдома? Там обмін, є чи результати по нашому обміну. Мені просто соромно, мені немає що сказати чоловіку за те, і так само Каті, що наша влада не докладає ніяких зусиль для того, щоб звільнити їх звідти. В полоні Сергій Глондар та Олександр Коріньков перебувають більше року. Пані Катерина показує останні зроблені фото з чоловіком, а між тим зізнається. В той день, коли Сергія взяли в полон, вона дізналась, що вагітна вдруге. По сьогоднішній день її не бачив. І вже 7 місяців вона не знає, хто такий батько. Старша, так, старша знає, що вона її папа, що він неї герой. Що він просто на роботі. Тому вдома тепер на нього чекають аж 3 жінки – дружина Катерина і донечки Марійка та Аня. Просять допомогти усіх небайдужих повернути чоловіків додому. Марія Староста, Сергій Баранюк, День за днем.